Асистенти, встановити 140 кілограмів для Зрайченко Вікторії з міста Єнакієве Донецької області, 1994 року народження, майстра спорту. 51 кілограм рівно змагальна вага спортсменки, до змагання готує Зрайченко Юрій Генрікович. Тренер, хто підготував призерну чемпіонату світу серед дівчат 2010 року і чемпіонату України серед дівчат 2009 року. Зрайченко Вікторія! Підготуватися до Чаргань! Асистенти 145 кілограмів встановити для Зрайченко Вікторії з міста Єнакієве Донецької області, майстра спорту. Встановити 150 кілограмів для Зрайченко Вікторії. Закінчимо виступ у присіданні Подгорна Оксана з результатом 145 кілограмів. Зрайченко Вікторія. Виходить на помість рекордсменка України попередній спробі, яка дорівнює 145 кілограмам, вона вже встановила рекорд України серед дівчат, названі ваговій категорії до 52 кілограмів. І ось чергова вага рекордна. Вагу не зараховано. А за 75 кілограмів для Зрайченко Вікторії. До цієї уваги підійде і Бурнат Олена. Зрайченко Вікторія, підготуватися Бурнат Олені до цієї ваги. Вагу зараховано. 80 кілограмів для Зрайченко Вікторії. 25, 2,5. Зрайченко Вікторії.
Вікторія. Чисто церемонію ваги категорії 52 кілограми. Бронзовим призером з результатом за сумою триборства 4330 кілограмам стала Ільницька Марія. Срібним призером бокал Людмила 360 кілограмів сума триборства. Зрайченко Вікторія 370 кілограмів сума триборства. Нагороджується тренер, хто підготував чемпіонку України. Ще й батько Зрайченко Юрій. Фото на пам'ять життєвих творчих спортивних здобутків Василяки Гараздів. Кращих результатів, ніж сьогодні.